Дрони, радіостанції та інше устаткування. Дніпро продовжує забезпечувати потрібною технікою наших бійців на передовій. Усе найнеобхідніше купують за запитами оборонців. Цього разу захисникам доправили на фронт 25 радіостанцій з комплектуванням, майже десяток дронів та інше технічне устаткування. Військові подякували дніпрянам за допомогу. Кажуть, у цій повномасштабній війні сучасне технічне забезпечення – вагома підтримка. Це дуже вагомо в цей час, це нам дуже допоможе, бо зараз війна вже як по-новому все. Більше працюють дрони, артилерія. Це дуже вагомо. В дуже складних умовах вони працюють. Чим більше, тим краще.